Ну, почти 50% – это почти все выезжают. И молодь, и старше за границу, за кордон. Росія, Чехія. Проценту 60 людей нема. А то якщо вважати, то Київ, я вже не людям, вже діду. А так як ми молодих вдома нема. Коли десь щось треба комусь щось таке важке перенести, нема кого позвати. Все. То все на заробітках. І все з протягнутою рукою. А на заробітках вони були. Знаєте, як там із нами говорять? Так як хочуть. Бо типу, воно каже, вдома немає що їсти, приїхало на заробітки. Був кирпічний завод, лакокрасочний, соковинний. А після ліквідації цього, коли то все розпалося, ну розпалося воно благодаря державі, практично все село. Чи виїжджають люди за кордон? Виїжджають, якби люди не виїжджали за кордон, так не було б як прожити людям. Як давно виїжджали, ну все одно були два совхози в селі, та люди робили в селі, а тепер немає як. То є врожай і немає як із того прожити. Чи багато виїжджає? Масово. Молодь особливо і всі чоловіки особливо, котрі працездатні, вони виїхали. В селі залишаються просто ті люди, котрі не можуть виїхати по сімейних обставинах або по хворобі. Є вже у нас такі, що в Америці, в Бельгії, в Італії. Практично працює у нас у селі так, ну якщо грубо казати, ну, можливо, чоловік 200-250, не більше. Грубо кажучи, це не більше 10%, а 90% просто без роботи, а жити треба. В основному у нас на державних роботах лише вчителі, вихователі дитсадка і сільські амбулаторії, а всі інші в основному виїжджають за кордон. Цього року уродило дуже багато яблук, цього року і ціна на них дуже низька. Від нас брали паданки по 10 гривень за ящик, а в один ящик входить 4 бідер треба збирати за тих 10 рублів.